Викинути сміття з голови пропонують в обласному молодіжному центрі. Тут організовують соціальний фотопроект екологічного спрямування і не тільки. Викинь сміття з голови, ну тобто і прибирай за собою, і більш відповідально стався до того, що ти переживаєш, що ти дивишся, що ти читаєш, що ти поширюєш і таке інше. Ідея виникла в рамках проведення масштабного прибирання Let's Do It Ukraine, World Cleanup Day. Єдине, що так сталося, що погодні умови не дозволили зробити той перформанс на нашій головній локації, тому, відповідно, ми його відокремили від заходів прибирання, і він отримав таку собі самостійність, цей проєкт. Ірина Сімонова розповіла, що цього року велика увага була приділена сміттю саме на пляжах. Головною локацією World Cleanup Day в Чернігові був земснаряд. Тому не випадково головним атрибутом соціального фотопроєкту стануть капелюшки, прикрашені елементами зі сміття. Такий собі показник того, що можна носити в голові і на голові. Важливо цього позбутися, а як ми про це розкажемо? Розказуватимуть про це безпосередньо в день проведення фотосесії в самому молодіжному центрі. До проєкту залучать хлопців і дівчат, які зацікавлені подолати проблему сміття в місті та поширювати відповідну інформацію. Учасниками можуть стати усі небайдужі. Вже є ті, хто виявив бажання спробувати себе в ролі моделі. Оголошення ми розмістили нещодавно, і в нас вже є відповідні відгуки. Так само зацікавилася ліцей побутового обслуговування, де дівчата себе пробують і навчаються в модельному бізнесі. Тому так, звичайно, охочі є. Ми запрошуємо ще до участі, можливо, комусь це буде цікаво. В цьому проєкті беруть участь професійні фотографи, тобто матимете точно класне фото з відповідним актуальним меседжем на сьогодні в нашій громаді. Фотосесія відбуватиметься на території молодіжного центру. Тут створять експозицію з цими ж світлинами. Фото поширюватимуть і у соціальних мережах. Заявки на участь у фотопроєкті можна подавати до 8 жовтня.